Це захист в основному для скидів. Дуже поширеним є із FPV-дронів скидувати в люки, якщо вони відкриті. Це танк Т-72 радянського зразка, але з вітчизняною модифікацією. Нині такі на озброєнні 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. 30-річний командир танку на псевдопіфагору розповідає, під сучасну війну його обладнали металевою решіткою згори, аби захистити екіпаж та саму машину від дронів. Любий із Т-72 може працювати і на як і напряму, так само на закритих. Напряму більш кращі українці, в них більш краща броня, там вже ніж стоїть. Він більш безпечніший і більш надійніший. Для ураження цілей використовують різні снаряди – кумулятивні та осколочно-фугасні. Окрім цього, вогонь можна вести із кулемету зсередини, розказують військові на псевдоалмаз та чайка. Вразити особовий склад, то це більше залучаємо осколочно-фугасний. Більший розліт осколків. Так, кумулятивний більш це на техніку і на бліндажі, і таке все інше. Якщо в нього не працює гармата, то в нього є кулемет. Це спарений кулемет ПКТ-7-62 і б'є він достатньо кучно. Піфагор каже, найстрашніше для танкістів зараз – це ворожі безпілотники. Той момент в танку там не дуже так весело, коли чуєш, що на тобі дрон летить, і ти не знаєш, що він може з тобою зробити. Піфагор та Алмаз пояснюють, що через ворожі дрони працюють із закритих позицій. В обороні відбивають штурмові дії противника. Дуже небезпечно близько під'їжджати із-за того, що ворог дуже, дуже часто і багато використовує безпілотники. Якщо, наприклад, виїжджає десь танчик працювати напряму, це пріоритетна ціль для ворога, і він в першу чергу старається його знищити. Противник наступає живою силою, це переважно живою силою, без техніки, і працюємо безпосередньо по противнику. З початку літа був такий певний період, коли ворог почав інтенсивно наступати. Коли ми почали по ньому інтенсивно працювати, ця інтенсивність почала з часом падати. 34-річний механік-водій танку на псевдочайка пояснює, нині окупант вибирає в дронщики колишніх танкістів, тому що ті знають, як знищити машину. Вони вибирають так же само людей, яких не можуть уже в танку працювати, наприклад, контужені, биті, травмовані, а їм легше працювати, допустимо, з дроном. От у них на цьому логістика дуже напрацьована. Вони підбирають людей таких, що можуть працювати, знають тонкі і слабкі місця машин. Алмаз каже, нині попри оборонні позиції танкістів та активне застосування дронів, роботи менше не стало. Адже танкісти й досі – незмінна підтримка піхоти. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.